Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 грудня. Сьогодні у випуску. Суми з бюджетом. Щоб прийняти міський кошторис, знадобилося 28 голосів і більше 3 годин. Верховна Рада України заборонила відключати газ у будинках, де мешканці не згодні із встановленням загальних лічильників. 30 кілограмів і 11 метрів. Веслувальна база Сум-ДУ отримала сучасну байдарку. Суми з бюджетом. Депутатам міськради знадобилося більше 3 годин, щоб прийняти міський кошторис. Щоправда, голосування не було одностайним. Друга за кількістю фракція не підтримала проєкт рішення. Чому? Дивіться у наступному сюжеті. Сесія розпочинається із нагороджень. Мер відзначає начальника обласного управління культури Олену Мельник подякою з врученням нагрудного знаку. Наголошує за вагомий особистий внесок у розвиток галузі культури. На Сумщині і в обласному центрі, зокрема, живуть дуже талановиті люди. І я просто щаслива, що доля мене з ними звела. Дякую і сподіваюся, що і надалі наші відносини в плані розвитку національної культури будуть ще міцнішими. Дякую. Далі напружена робота над проектом міського бюджету. Депутати вносять свої пропозиції, навколо яких розпочинаються суперечки. Один із наріжних каменів – освіта. Одна частина обранців пропонує передбачити фінансування нової української школи із вільного залишку цьогорічного бюджету. Інша вважає за потрібне зняти кошти із запланованого ремонту доріг. Внесення на голосування Сумської міської ради виділення додаткових коштів в галузі освіти з метою фінансового забезпечення впровадження концепції нової української школи першого ступеня при розподілі вільного залишку коштів місцевого бюджету за 2017 рік. Сподіватися на вільний залишок то ми можемо, але ми розуміємо, який бюджет буде наступного року і знаємо, що всі розпорядники коштів намагаються по максимуму освоювати зараз кошти. Якщо цей вільний залишок буде мінімальним, ми розуміємо, що на освіту він взагалі не попаде. Це просто обіцянки, які будуть просто обіцянки цяцянками на майбутнє. Пропозиції, які передбачають перерозподіл коштів, не знаходять підтримки. Через це обранці починають критикувати керівництво міста у відсутності переліку об'єктів, які будуть ремонтуватися наступного року. У мене підходить квартальний, каже: Дмитро Олександрович, а на наступний рік буде дорога у нас ремонтуватися? Да хрен його знає, не знаю, спрашиваю Шлєва. Шлєв, я не знаю. Це як, нормальна взагалі практика? В такому форматі працюють кілька годин. І лише після того, як голосується пропозиція виділити на виконання депутатських повноважень по 350 тисяч гривень, суперечки зникають. Проєкт міського бюджету разом з врахованими пропозиціями збирає 28 голосів. Дохідна та видаткова частина кошторису однаково складають понад 2 мільярди гривень. Якщо порівнювати із минулорічним бюджетом, то показники зросли більш ніж на 11%. Цей бюджет, він може більш соціальний, але в ньому враховані і ті пропозиції, які надходили від наших мешканців, про те, щоб ми зберегли ті програми, які ми започаткували 4 роки тому. Це програми ремонту доріг, це програми ремонту дворових територій, це програми ремонту житлового фонду, відновлення комунікацій, це програми розвитку спорту, розвитку медицини. Важливо, що врахували також і придбання тролейбусів, і придбання автобусів. Серед тих, хто не підтримує бюджет, фракція БПП «Солідарність». Її керівник Дмитро Лантушенко пояснює, проєкт кошторису викликав багато питань, на які так і не були надані відповіді. Ми вважаємо, що цей бюджет не є збалансований. Міський голова так і не відповів, яким чином буде розвиватися місто Суми в наступному 2018 році, чи ми розвиваємо транспорт, чи ми розвиваємо житлово-комунальне господарство, чи ми розвиваємо освіту, культуру, молодь та спорт. Цього не було озвучено і я особисто не розумію, які акценти були поставлені в цьому бюджеті. На наш погляд, він потребує доопрацювань, тому наша фракція не підтримала прийняття цього бюджету. Під час засідання депутати приймають програму соціально-економічного розвитку, вносять зміни до низки галузевих програм та виділяють земельні ділянки учасникам АТО. Затверджують також інвестиційну програму «Суми Теплоенерго» на 2018 рік. Заголосує 22 обранці. О 16-й годині міський голова закриває перше пленарне засідання. Наступне, за його словами, має відбутися 27 грудня. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ.
Верховна Рада України прийняла закон, яким заборонила з 1 січня 2018 року відключати газ у багатоквартирних будинках, де мешканці не згодні з встановленням загальних лічильників. Натомість парламент законодавчо закріпив право людей на індивідуальні засоби обліку. Голосуванню передували і масові протести сумчан. Як розвивались події на сумських вулицях і в парламенті – дивіться далі. Супруна 21. Вже тиждень тут немає газу. Мешканці переконані, у такий спосіб газовий монополіст змушує їх встановити загальнобудинковий лічильник. Люди приймають рішення – перекрити проїжджу частину біля обласної лікарні, бо не знають, як інакше достукатися до влади. Супруна 21 перекрили газ. Мої діти голодні сидять, я голодний, жінка голодна. Влада не реагує ніяк. Ми розмовляли з представниками Сумигаз, вони нам сказали одне, поки ми не поставимо лічильник загальнобудинковий, ми вам газ не включимо. Я думаю, це порушення моїх прав, влада повинна реагувати якось на це. Вторая неделя без газу. Без газу відключили газ, на якому основі? У нас поліція. У мене боргів перед Сумигазом нету, простите. Я їм гроші плачу регулярно, пусть мені поставлять счетчик індивідуальний. Рух транспорту зупиняється. Водії та перехожі емоційно реагують на дії людей. Вони є по барабану, з газом і а у мене 5,5 місяця. Адміністрацію, біля ребенок маленький. Я причу. Шановні, якщо у них немає газу, це їхні проблеми. Їх проблеми і проблеми наших властей. Правильно? Я ні при чому. Деякі автомобілі намагаються проїхати. Прибуває поліція. Вони на кого не наїжджали? Що таке? Вони що таке? Це кого збивав? Та ви самі лєдете на машину. Пішоходи переходять. Так і що? Правила читають. Вони на машину лєзуть самі. Машина чому їхала, пішоходи переходять. Мітингувальників підтримує представник сумського УКРОПу Олег Шестак. Законна влада їм не допомагає, правоохоронні органи не допомагають, мерія у нас не може вирішити цю ситуацію конфліктну. Поэтому у нас вот такое, скоро будет здесь уже дойдет до рукоприкладства. И кто от этого выиграет, если сумчане сумчан будут бить? Укропівець говорить, від самого початку політична сила допомагає жителям Сумщини відстоювати права, що порушуються газовиками. І нарешті результат. Питання вдалося винести на рівень Верховної Ради. У стінах парламенту укропівці разом із сумчанами, що потерпали від відключень, дали брифінг. Розповіли, зокрема, про законодавчі ініціативи. Цим законопроектом, шановні колеги, ми визначаємо, що загальнобудинковий лічильник газу може бути встановлений лише за згодою співвласників багатоквартирного будинку. Встановлюється заборона для оператора газорозподільної мережі щодо припинення постачання газу в багатоквартирний будинок у разі ненадання співвласниками такого будинку згоди на встановлення загальнобудинкового лічильника. Зрештою, Верховна Рада вносить зміни до закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу. Заголосують 325 депутатів. Сьогодні дійсно знаменательний день для міста Суми, для всіх сумчан, які боролись з газовим монополістом, з цим безпреділом. Я дуже благодарю сумчан, що вони нам повірили, що вони були разом з нами, що ми разом пройшли цей путь і вийшли з цього пути, з цього процесу побідителями. Уважаемые жители Сум, я хочу выразить через местное телевидение благодарность партии УКРОП, так как все остальные политические силы в нашем городе устранились от решения такой наболевшей проблемы, как борьба с монополистом. Законом передбачається перенести граничні терміни обладнання всіх споживачів індивідуальними приладами обліку газу з 1 січня 2018 року до 1 січня 2021 року. При цьому лічильники не повинні закупати ані споживачі, ані місцеві бюджети. Дмитро Сімоненко, Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Про те, як сумчани впродовж року боролися зі свавіллям монополіста, відстоювали право на індивідуальні засоби обліку спожитого газу, а також про парламентську історію ухваленого закону та його норми, дивіться у програмі «Відверта розмова» у п'ятницю, 22 грудня о 21:30.
Сумщина стала учасником пілотного проєкту, який проводить в Україні Глобальний фонд у боротьбі з ВІЛ, СНІДом, туберкульозом і малярією. Для координації дій підписали меморандум про співпрацю між Сумською обласною адміністрацією та Центром громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Більше 20 років через недостатнє фінансування з боку держави протидія таким захворюванням, як ВІЛ-СНІД, туберкульоз та малярія, значно залежала від допомоги Україні з боку міжнародних донорів. Але коли обсяги фінансової допомоги Україні скоротили, довелось шукати інші, нові механізми забезпечення якісної медицини та покращення матеріальної бази лікувальних закладів, в тому числі ліками. Сумщина першою в Україні запровадила механізм соціального замовлення послуг, фінансування заходів протидії ВІЛ-СНІДу та іншим соціально небезпечним хворобам за кошти обласного бюджету. Ці проекти глобального фонду вже реалізуються більше ніж 10 років в Україні, але це перший раз, коли ці кошти будуть спрямовані через обласну державну адміністрацію. Обрано два пілотні регіони – це Полтавська область та Сумська область. І саме чому їх було обрано? Тому що в цих областях вже були ці прецеденти, коли державний сектор фінансував недержавний сектор на рівні надання послуг. Результатом перемовин, які тривали майже півтора роки, стало створення державної установи «Сумський обласний центр громадського здоров'я». Його завдання – реалізація державної політики у сфері громадського здоров'я на території Сумської області. В тому числі, це й заходи з контролю, моніторингу та профілактики захворювань. Те, що глобальний фонд фінансує, це дуже приємно. І те, що Центр громадського здоров'я звернув увагу на Сумську область, підкреслює, що наші зусилля в боротьбі з цими захворюваннями і в організації роботи медичної галузі в цьому напрямку, вони не залишились поза увагою і отримали визнання. Ми і далі будемо робити все, щоб наше населення було здорове, здорова нація – це основа розвитку будь-якої країни. Також голова Сумської ОДА Микола Клочко підписав розпорядження щодо укладання договору про надання субгранту в розмірі близько 8 мільйонів гривень між Центром громадського здоров'я МОЗ України та Сумським регіональним центром громадського здоров'я. Субгрант надається в рамках реалізації єдиної програми з ВІЛ і туберкульозу на 2018 рік за рахунок Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Як обрати майбутній фах, аби отримати престижну роботу в Україні? У Сумах презентував роботу Центр професійного успіху «Моя кар'єра». Які послуги він надає та як скористатися допомогою фахівців – дивіться далі. Катерина закінчила університет за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Деякий час працювала касиром, нині без роботи. Дівчина не покидає надію влаштуватися за фахом. Та зізнається, якщо роботу знайти не вдасться, ладна їхати за кордон. Ну, так як я, в принципі, молода, я поїхала б так чисто, щоб заробити собі на майбутнє, на життя, там, на квартиру, на машину, а так далі можна і тут. В принципі, мені подобається наша країна, але тут немає, так, як для молоді, фундаменту для якогось великого старту і ривку. Олександр у центрі зайнятості близько місяця. Говорить, знайти роботу можна, але таку, яка б відповідала усім вимогам та бажанням, значно складніше. Ну, щоб була стабільна заробітна плата, вчасна і без затримок виплачувалась. Ну, і щоб гарний колектив був, тобто, і щоб мене праця також влаштовувала і приносила задоволення мені. Таких безробітних у Сумському центрі зайнятості 2000, розповідає директор. Та сьогодні далеко не усі намагаються працевлаштуватись в Україні. У пошуках більших заробітків частина молоді їде за кордон. Ким вона там працює? Давайте запитаємо. Вона працює, ну, будемо сказати, ну, рабом на підсобних роботах. Є такі випадки, що люди працюють за фахом, за кордоном, але це, як кажуть, 1% від всіх, хто там за межами нашої країни.
Тому люди натішились тою працею, важкою працею, з неважливим ставленням до них роботодавця іноземного. І люди повертаються сюди, тому що тут домівки, тут діти, тут батьки, тут сім'ї. А люди просто знедолені виїжджають туди, вони себе обмежують у всіх тих благах, які є, можна тут отримати. Аби змоделювати стратегію пошуку роботи, для відвідувачів центру зайнятості організували профорієнтаційний семінар. Його провели у Центрі професійного успіху «Моя кар'єра». Це система супроводу школярів, студентів та дорослого населення з метою їх працевлаштування. За словами фахівців, сьогодні молодь не знайома з вимогами ринку праці. А обираючи професію, випускники в першу чергу мають орієнтуватись на потреби роботодавців. 70% безробітних мають вищу освіту, але попитом користуються переважно робітничі спеціальності. Сьогодні дуже є такі професії робітничі, де людина в 10 разів більше заробить, ніж людина з вищою освітою, яка себе не може знайти сьогодні. І ми цим зайнятості перенавчаємо знову людину з вищою освітою на робітничу професію. Це нонсенс. Разом ми будемо продумувати програму для того, щоб наших батьків і наших дітей виховувати, і щоб вони розуміли, куди можуть трудовлаштуватися, щоб розуміли, що робочі професії зараз престижні. Центр «Моя кар'єра» співпрацює з навчальними закладами. Для учнів загальноосвітніх шкіл проводять уроки. У професійно-технічних та вищих навчальних закладах – семінари та зустрічі. Ми будемо всіляко допомагати освітянам вищій школі, допомагати. Зараз, наприклад, скажуть, що ви йдете ще в вищу школу. А ми будемо допомагати майбутнім випускникам створювати, будемо робити базу даних резюме. Будемо людей готувати, щоб вони могли себе презентувати роботодавцю. Центр зайнятості співпрацює із роботодавцями. На їх замовлення проведений профвідбір для понад 150 претендентів на вакантні робочі місця з попереднім проходженням безкоштовного професійного навчання. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Суми другими після Києва побачили виставку під назвою «Україна НАТО. Формула безпеки». Експозиція присвячена 20-річчю підписання Хартії про особливе партнерство між Україною та Північно-Атлантичним альянсом. На інформаційних стендах – міфи і реальність про діяльність НАТО. Україна підписала Хартію про особливе партнерство з НАТО у 1997 році задля розширення і поглиблення відносин з Альянсом. У статуті міжнародної організації, який підписало 29 держав, передбачено, що кожна держава-учасниця має поважати суверенітет, територіальну цілісність та політичну незалежність, право вільно обирати захист для власної країни. З нагоди 20-річчя цієї угоди у Сумах відкрилась виставка «Україна НАТО. Формула безпеки». Створена за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні, Міністерства інформполітики та Українського кризового медіа-центру. Мета виставки – надати невелику, але правдиву інформацію про організацію і про зв'язки, які тривають з Україною вже 26 років. Ми вирішили показати цю виставку в усіх регіонах нашої країни. Приємно, що Суми є першим містом на цьому шляху. Нам хотілося зробити виставку не пропаганду, не виставку відповідь, а виставку історію, виставку росту, так, коли ви можете самі собі задавати запитання і самі на них відповідати. Це є дуже важливо, тому що це вам, як молоді, дає ширшу картинку. До Північно-Атлантичного альянсу входить 29 країн світу. Останнім приєдналися Албанія та Чорногорія. Бути членом НАТО означає надавати збройну підтримку союзникам і отримувати її від партнерів. Ми бачимо, що жодна країна, яка є членом НАТО, вона не потерпає від агресії будь-якої країни. І принцип колективної безпеки, він себе виправдовує. Питання в тому, що Росія робить все для того, щоб ми не стали членом НАТО, щоб ми повністю залежали від волі російського керівництва, а не були рівноправним партнером в системі колективної безпеки. Сумщина займає, знаєте, дуже активну позицію у співпраці з європейськими і євроатлантичними структурами. Підтримують вступ України до НАТО і знавці військової справи. Реальність така, що треба наближуватися до партнерства заради миру
із країнами, які є членами НАТО. Ну, для того, щоб долучитися до цього клубу, необхідно виконати необхідні умови. Треба рівень армії, починаючи з технічного забезпечення і професійної підготовки сержантського складу, офіцерів підняти на той рівень, який відповідає тим вимогам, які ставляться до країн-учасників НАТО. Павло Трофименко додає, щоб зупинити війну, варто розраховувати тільки на себе, але й не відмовлятись від підтримки партнерів. Переконаний, Україна могла б уникнути конфлікту на Сході, якби була членом НАТО. Поміркувати над темою безпеки нашої держави і зробити власні висновки можуть усі жителі міста, які відвідують виставку «Україна-НАТО» у Конгрес-центрі СумДУ. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Вона коштує 108 тисяч гривень, її довжина – 11 метрів, а вага – 30 кілограмів. Сучасну байдарку обласне управління молоді і спорту подарувало спортсменам, які тренуються на веслувальній базі СумДУ. Водновеслувальна база СумДУ, де займаються студенти вишу та учні обласної дитячо-юнацької школи «Старт», має зо 30 байдарок – одномісних і двомісних. Однак для участі в чемпіонатах та кубках України доводилось орендувати човен більшої місткості. Ну, в чому було неудобство оренди лодки, то що до цього ми на такій лодці не сиділи. І приїжджаючи на соревнування, садясь на таку лодку, відчували небольшой дискомфорт. Цьогоріч на поліпшення матеріально-технічної бази ДЮ США з обласного бюджету виділили понад 1,5 мільйона гривень. Кошти спрямували на обладнання для лижників, біатлоністів і почали відродження веслувального спорту. Ось сьогодні цей подарунок найкращим нашим спортсменам – чотирьохмісна байдарка, яка за своїми технічними характеристиками абсолютно не поступається жодній зараз байдарці на території України. Я дуже сподіваюся, що вона знадобиться нашим спортсменам для того, щоб вже в наступному році ми мали призерів чемпіонату України, переможців чемпіонату України, а можливо і міжнародних змагань. Ми на сьогоднішній день вже започаткували на приз «Куца Крос» республіканський. Ми сьогодні започаткували на приз «Голубнічого» теж змагання. От. Залишилось започаткувати ще, вже от ми плануємо на той год, гонка буде на приз «Шапаренка» Олександра Максимовича. Чотиримісний човен, виготовленого із вуглецю і карбону, придбали через електронну систему закупівель «Прозоро» за 108 тисяч гривень. Його довжина – 11 метрів, вага – 30 кілограмів. З таким подарунком, говорять спортсмени, є всі шанси здобути перше місце на чемпіонаті України, який проходитиме з 2 по 6 травня в Дніпрі. Ну, звісно, нам дуже не вистачало цієї четверки, так як постійно в соревнованнях ми орендували у інших команд, з інших областей. І постараємося виправдати. Щоб не зря нам її купили. Непогана команда в університеті є. Ми є і були, і маю надію, що будемо призерами всеукраїнської універсіади, всеукраїнських чемпіонатів. От є велика мрія, щоб тут, на цій базі, провести всеукраїнські змагання універсіадні з греблі. Але для цього ще треба попрацювати над матеріально-технічною базою. У найближчих планах, розповідає проректор СумДУ, відремонтувати 600 квадратних метрів бази, аби з'явилося місце для волейболу та баскетболу. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.